Засідання виконавчого комітету розпочали з розгляду житлових питань. Додали смілян, що потребують власного житла у квартирну чергу. Одному з учасників бойових дій АТО передали у власність жиле приміщення у гуртожитку. На 2022 рік члени виконкому затвердили фінансові плани двох комунальних некомерційних підприємств медичного напрямку діяльності. Внесли зміни і у статут громадського формування з охорони місцевого громадського порядку «Смілянська самооборона Січ». У 2018 році ми узгоджували статут даного громадського формування. Ну а зараз із зміною адміністративного устрою вноситься зміна, прописується Черкаський район. І в самому статуті Національна поліція там теж рекомендувала убрати один пункт, де пов'язано те, що Національна поліція надає там певні їм обладнання і так далі. Зараз якраз керівник Олександр Парахневич знаходиться в Черкасах на підписі даного статуту. Рішенням виконкому утворили ініціативну групу по формуванню нового складу громадської ради при виконавчому комітеті. Даний проєкт рішення, як є наступним логічним кроком після минулого засідання виконавчого комітету, коли ми достроково припинили діяльність громадської ради, до ініціативної групи, відповідно до типового положення, входять 4 представника виконавчого комітету і 4 представника громадських організацій. Минулу п'ятницю відбулося рейтингове голосування. Із тих громадських організацій, які бажали війти в ініціативну групу, із 8 рейтингового голосування визначено 4. Всього 8 чоловік. Відтепер знову діятиме постійна комісія при виконавчому комітеті з обстеження технічного стану житлових приміщень для отримання житлової субсидії. У зв'язку з змінами в законодавстві, так як там прописано, що якщо у людини є два житла, які знаходяться на території міста, і одне із жител не є пригодним для проживання, то для того, щоб вияснити, потрібна дана комісія. Комісійне обстеження і висновок комісії. Затвердили члени виконкому місця, де буде у Смілі організовано передноворічну роздрібну торгівлю хвойними деревами та яланковими прикрасами. З метою забезпечення проведення належного рівня в місті новорічних свят з дотриманням всіх карантинних норм та вимог, порядкування передноворічної торгівлі хвойними деревами та яланковими прикрасами пропонуємо даним проєктом рішення затвердити місця для здійснення роздрібної торгівлі ялинковими прикрасами та хвойними деревами у період з 14 грудня по 31 грудня 2021 року. Додаток ви можете побачити, іде цілий перелік місць, де можна здійснювати роздрібну торгівлю. Також даним рішенням пропонується суб'єктам господарювання здійснювати дану торгівлю, дотримуючись цих умов, карантинних умов та норм, а також дотримання правил дорожнього руху, обов'язкове маркування пластиковими бирками зі штрих-кодом і заключенням договорів пайової участі. Одразу зайшла мова і про контроль за продажем ялинок, адже незаконних торгівців у цей період теж вистачає. Є уповноважені члени виконавчого комітету, які мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення, також з року в рік працівниками органів внутрішніх справ, тобі ж поліції, проводиться не акція, скажімо, а програма щодо скажімо, торгівлі цими ялинками у встановлених місцях із дотриманням всіх норм. Тому будуть проводитися такі рейдові заходи і складатимуться протоколи про адміністративні правопорушення, якщо будуть виявлені такі випадки, що люди здійснюють торгівлю або не у визначених місцях, або з недотриманням норм, які прописані в даному проєкті рішення. У нас є, мабуть, більше десятка заяв. Завтра буде засідання торгової комісії, ми будемо надавати дозволи. Але ж обов'язкова умова для них є це сплата пайового внеску управління житлово-комунального господарства. Відповідно, те, що ми казали, збереження нормальних умов і проїжджа частина, і санітарні умови, щоб це все питання ці виконувалися. А поліція буде, є домовлення з поліцією, також вони будуть здійснювати рейди, якщо люди торгують без дозвільних документів. Разом я буду, думаю, це буде і з торговим відділом представники теж будемо складати і протоколи про порушення права торгівлі або торгівлі в невизначених місцях. Я чого підняв це питання? Я живу в унікальному домі на Богдана Хмельницького біля АТБ маркету. Тому те, що ми приймаємо, і те, що робиться, ну, мимовольно, до з роботи на роботу бачимо, що ну, нічого воно не виконується. В прошлому році не було переліку
а тебе сказали, не дозволяє, нічого, це місце не можна. Мені ніяких ні податків, нічого не взяли. Тобто, натомість територія засмічена, ялинки залишені на 1 числа, ну, хтось пообирав і тому подобне. Тому треба те, що ми приймаємо, щоб воно якось виконувалося, тому що виходить, що ми самі над собою, ну, в першу чергу, не поважаємо себе. Справа в тому, що буде інспекція з благоустрою, Володимир Юрійович. Інспекція з благоустрою, вони повинні, той торговий відділ, представники теж будуть в комісії. Разом з орбітниками поліції все-таки треба здійснювати рейд, як ми в минулому році теж здійснювали. І те саме Богдана Шевченкова, і Сорокової в районі Сріблянки, і по базару ці рейди треба буде робити. Паралельно на засіданні проголосували і за перелік святкових новорічних заходів та кошторис на їх проведення. Оргкомітет по проведенню підготовці і проведення новорічних заходів під головуванням міського голови. Є ряд напрацювань і щодо проведення новорічних заходів, і щодо прикрашання міста в новорічні свята. І ми пропонуємо цим рішенням затвердити заходи новорічні і кошторис на проведення новорічних заходів в місті. Ну, щодо заходів, хочу сказати, що їх набагато більше. Вони і в кожному садочку, і в кожній школі, і в кожному колективі. Ми до цього проєкту рішення поставили самі такі, ну, значимі загальноміські. Щодо кошторису, в цьому році планується придбати 2 дерев'яні будиночки, в яких будуть працювати майстри декоративного прикладного мистецтва, якась буде випічка, напої саме в період новорічних свят із 19 грудня по 19 січня – це водохреща, коли закінчується вже новорічний цикл. Планується придбати гірлянди, в цьому році допомагає машинобудівний завод виготовити 2 арки, і їх потрібно буде прикрасити гірляндами, ілюмінацією, також букви 2022 цифри і букви 2022 рік, ну і частково теж для прикрашання ялинки, для прикрашання вулиць міста. Це ілюмінація. Також плануємо докупити іграшки. В минулому році ми частково придбали вони. Ялинка і минулий рік, і цей рік вона планується, практика показала, що це яскраво, в червоно-золотих кольорах. В минулому році ми купили частину, а старі іграшки перефарбували. Ну, звичайно, вони під впливом погодних умов, вони вже там потріскалися, і тому плануємо докупити теж в цих самих кольорах. Члени виконавчого комітету схвалили проект бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2022 рік. Розглянули питання сфери житлово-комунального господарства, зокрема, надали дозвіл на видалення зелених насаджень та демонтаж тимчасових споруд. Прошу підтримати рішення про демонтаж тимчасових споруд. Згідно розділу 9 тимчасового порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в місті Сміла, затвердженим рішенням міської ради від 30.08.12 року номер 26/15/6. Є перелік, тут 9 споруд, їх було належним чином всіх попереджено. Договора вони не пролонговують, договора, податки не сплачують, тому що прошу підтримати. Ви точніше, що це вулиця Чорновола? Вулиця Чорновола, так. Біля базару. Чорновола, все, що прилягає до Чорновола, правильно? На вулиці Репіна навпроти ринку погодили місця розташування ще 6 тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності.